На які події врожай на 18 січня вже за мить розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вечір добрий. Горизвісна об'їзна, проїзд неможливий, знеструмлення, село без енергопостачання. Нові послуги, сервісний центр МВС, розумне місто, європейський проект, традиційні змагання, шаховий турнір. Кабмін затвердив бюджет пенсійного фонду з дефіцитом майже 142 мільярди гривень. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду 18 січня. Обсяг дотації, яку ми направляємо з державного бюджету до пенсійного фонду, знизили з 145 мільярдів до 141,5 мільярда гривень, сказав міністр соціальної політики Андрій Рева. Загальний бюджет пенсійного фонду на 2017 рік становить 284 мільярда гривень. Очікують, що від сплати єдиного соціального внеску фонд отримає протягом року 142,5 мільярда гривень. Це на 30 мільярдів гривень більше, ніж торік. Раніше дефіцит пенсійного фонду оцінювали у 156 мільярдів гривень. Прем'єр України Володимир Гройсман пояснив знецінення гривні. За словами глави уряду, підвищення мінімальної зарплати не вплинуло на курс, оскільки її ще навіть не виплачували. Крім того, Гройсман вважає, що в НБУ достатньо можливостей, щоб підтримати національну валюту. Як відомо, гривня почала стрімко падати після Різдва, курс долара зріс на гривню півтори і на готівковому ринку сягав навіть позначки у 29 гривень на продажу. Нині валюта нарешті почала укріплюватися. За минулий 2016 рік Закарпатська митниця Державної фіскальної служби перевиконала планові надходження до бюджету на 310 мільйонів 295 тисяч 900 гривень. Якби Закарпаття, що минулого року було включено до дорожнього експерименту, за яким 50% від суми перевиконання надходжень митниць спрямовувалося на ремонт доріг, область отримала б додатково 155 мільйонів 148 тисяч гривень. У грудні минулого року область все-таки включили в дорожній експеримент, тому цього року очікуємо від Закарпатської митниці Державної фіскальної служби додаткові надходження для місцевого бюджету. Будемо уважно слідкувати за роботою митниці. Дуже сподіваємося, що вона працюватиме так само ефективно, як і в 2016 році, і забезпечить для Закарпаття мінімум 155 мільйонів гривень для ремонту доріг. Справжнім випробовуванням для водіїв є кілька кілометрів Берегівської об'їзної, яка в напрямку від Берегова веде до Ірша, Хуста та інших районів. Проїхати цією дорогою неможливо взагалі, тим більше взимку. Водії, яким доводиться хоча б один раз проїхатися суцільним бездоріжжям, категорично відмовляються їхати сюди знову. Не витримують не лише нерви кермувальників, а й самі машини. Яма на ямі, саме так можна оцінити стан цієї вулиці. Вона є однією з найпроблемніших у Мукачеві. Щодня тут проїздять сотні вантажних автомобілей. Про легкість пересування судіть самі. Об'їзні вулиці Мукачева – дороги обласного та державного значення. Рухатися ними неможливо, кажуть водії. До прикладу, Берегівська бічна. Стан цієї вулиці шокує. Вона чекає на капітальний ремонт вже не перший день. Незалежно від пори року, проїхати тут без проблем просто неможливо. До слова, ця дорога веде до промислової зони Мукачева. Тож людям щодня треба долати тернистий шлях до свого місця роботи. Ті, кому доводилось бути тут, станом покриття, а точніше частковою відсутністю, обурені. Спробував з Мукачева по об'їзній. Проїхати до дороги на Берегово. Нерви, побите дно, розворот. Водіям каміонів не заздрю, деякі з них просто розвертаються. Тепер це не дорога взагалі і навіть не напрямок. Тому зовсім не дивуюся нічому. Тільки що їхав по цій дорозі. Це жах. Я ще такої дороги не бачив. Немає слів, які б могли висловити моє обурення. І саме зараз ми стали свідками того, що через поганий стан доріг тут утворився затор. Рух транспорту на цьому відрізку був зупинений орієнтовно на годину. А все через вантажний автомобіль, який застряг у чималій ямі. Щоб витягти з неї автівку, на допомогу приїхали рятувальники.
Переважна більшість автівок, які тут проїздять, вантажівки. Водії не впевнені, що їдучи такими дорогами, вантаж уціліє. Вони обурені, проте на камеру говорити відмовляються. Ця дорога підпорядковується службі автомобільних доріг Закарпаття. Там розуміють, що в державі грошей не вистачає, але всі виділені кошти використовують раціонально. Хочу ще сказати нашим телеглядачам, що на цей рік у нас буде базовий рік для дорожньої галузі, і в нас буде в десятки разів більше фінансування, чим було за минулі роки. Тому ми працюємо над тим, щоб залучати сюди професіональні підрядні організації, які мають досвід і міжнародний, в тому числі. Варто сподіватися, що фінансування буде достатнім, щоб дороги Закарпаття були приведені до ладу. Про проблеми доріг та відсутність нормального сполучення Закарпаття із Києвом йшлося і в зверненні до міністра інфраструктури Омеляна з парламентської трибуни. Далі – пряма мова. Закарпаття – одна з найвіддалечних областей від міста Києва. На 815 кілометрів знаходиться місто Ужгород. І сьогодні практично цілий рік не працює Ужгородський аеропорт. До Ужгорода не можна долетіти. Через розбиті дороги, через перевал, а ви бачили, хто їхав, мав можливість їхати зимою, кататися на лижах, ями інколи по 40-50 сантиметрів глибиною, і вночі їхати небезпечно не тільки через заметілі, через хуртовини і ожеледицю, але й через численні ями на трасі Чоп-Київ. Доїхати до Києва 12-15 годин. Крім того, на сьогоднішній день не їздить до Закарпаття жоден експрес. Два чи три поїзди, які їдуть із Закарпаття на Київ, вони всі практично викупляються квитки у Львові, Тернополі, Хмельницькі. Закарпаття йдуть пусті вагони, а купити квитка в закарпатській касі немає можливості. Сьогодні закарпатець перетне кордон і добереться до Будапешта за 3 години, до Праги за 5 годин, до Братислави за 4 години, до Відня за 5 годин. До Києва це мінімум 12, а то й 15 годин. Я звертаюсь до міністра інфраструктури. Шановний пане міністр, зверніть на це увагу. На сьогоднішній день не може бути відірвана одна область від Києва і від можливості добратися до столиці. За 2016 рік до бюджетів усіх рівнів ужгородці перерахували 1 мільярд 9 мільйонів 181 тисячу гривень податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Про це повідомила начальник податкової міста Ужгород Марія Бадида. До державного бюджету було перераховано 449 мільйонів 517 тисяч гривень. Найбільшу питому вагу сплати займає податок на додану вартість 184 мільйони 712 тисяч гривень. Податок на доходи фізичних осіб – 139 мільйонів 211 тисяч гривень. До бюджету Ужгорода платники податків перерахували 559 мільйонів 664 тисячі гривень. Крім того, з початку року в Ужгороді сплачено 551 мільйон 15 тисяч гривень єдиного соціального внеску, інформує податкова міста Ужгорода. Вже два роки держава не виділяє кошти на утилізацію небезпечних відходів. Фінансування цієї сфери досі залишається під питанням. План природоохоронних заходів Мінприроди на 2017 рік наразі не затверджено, зазначили у Міністерстві екології та природних ресурсів. Крім того, у Мінприроди повідомили, що не володіють інформацією про обсяг накопичених небезпечних відходів у 2016 році. Загалом на природоохоронні заходи на 2017 рік виділено лише 182 мільйони гривень. Знеструмлення. На Великоберезнянщині ще 14 січня частина району залишилася без електроенергії. Про причини збоїв та чи відновлене електропостачання дивіться у сюжеті Яни Шершун. Минулого тижня негода створювала незручності не лише на автошляхах. Внаслідок сильних снігових опадів без електроенергії залишилася частина Великого Березного. Відсутність електрики взимку – одна з найгірших проблем для населення. Адже люди опиняються не лише без світла, а й без тепла. За словами селищного голови Великого Березного, це чудово розуміли групи оперативного реагування, які прибули на місце події. Сталися аварії на високовольтній лінії 110-ці. Оперативні групи із Ужгорода зразу приїхали, одна була аварія у селі Забрід, друга була у Жорнаві або біля тих сіл. Найбільше у селищі переймалися через централізоване водопостачання, адже була вірогідність залишитися не лише без світла і тепла, а й без води. Водопостачання централізоване, якщо б були морози, то могли б позамерзати труби.
Девку і так позабразали, але то було так локально, не носило якогось такого стихійного характеру. На сьогодні проблеми з електропостачанням вирішені. Це підтверджують і місцеві жителі. Поремонтували і включили світло, і телебачення показували, і вода включилася. Аварія ще не було світла лише в суботу з 10 до пів четвертої, а далі вже світло в нас є. До речі, чи не вперше, як місцеві жителі, так і селищний голова наголосили на оперативності працівників обленерго у вирішенні цієї проблеми. Новий сервісний центр МВС відкрили в обласному центрі. Кому та які послуги надають в центрі, його оснащення та роботу, дізнавався Андрій Білканич. Міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ, або як його називають в абревіатурі МРЕВ, корупційні можливості якого добре знає чи не кожен водій, офіційно припинив існування. Відтепер в обласному центрі відкрився новий сервісний центр МВС, де незалежно від місця реєстрації громадянин може отримати весь перелік адміністративних послуг з реєстрації та перереєстрації транспортного засобу, видачі та обміну посвідчень водія, а також інші послуги, які надавав колишній МРЕВ. В цьому сервісному центрі ви можете побачити всі ті речі, які вже продемонстрували свою роботу, доказали, що вони можуть насправді працювати, не на словах, і це не фасадна реформа, а це, власне, і електронна черга, яка прийшла на заміну тій старій совковій черзі, яка з віконцями доводилося по кілька годин чекати людину, поки відчине віконце, надасть послугу. Для якісного, а головне – прозорого надання послуг, які повинні ліквідувати в першу чергу корупційну складову, в установі працюють камери онлайн-спостереження. Тут громадян обслуговуватимуть 7 працівників фронт-офісу, які в середньому можуть здійснювати понад 150 операцій на день. Тут чисто працюють службовці. Тут немає капітанів, ні спецзвань, нікого. Значить, це є великий плюс. У новому сервісному центрі працює електронна черга. Також тут передбачені зручності для людей з особливими потребами та навіть дітей, для яких створена ігрова зона, поки батьки оформляють ту чи іншу послугу. Самі ж клієнти вже бачать позитивні сторони у роботі сервісного центру. Чудово, безподобно. Я вражений. Мені дуже подобається, дуже швидко, оперативно. І, оказується, посвідчення через пару хвилин, кажуть, буде готово. Поки так. Поки все добре. Вам подобається? Поки, да. Поки. Ну, а далі будемо бачити, коли машину зареєструємо. Для відкриття центру з Міністерства внутрішніх справ було виділено близько півмільйона гривень. Також до фінансування долучилась і Закарпатська обласна рада, з бюджету якої на заміну опалення в будівлі було виділено 153 тисячі гривень. Як розповідає керівник головного сервісного центру МВС, це вже 14-й сервісний центр, який запрацював в Україні. Цього року такі центри з'являться по всій країні. Зокрема, в планах відкриття й так званих мобільних сервісних центрів МВС, які обслуговуватимуть віддалені райони, що дуже суттєво для Закарпаття з його гірським ландшафтом. За минулий тиждень в Україні від ускладнень грипу померло 6 осіб. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Загалом на минулому тижні на грип та ГРВІ захворіло майже 200 тисяч осіб, більшість з яких – діти. Показник захворюваності на грип та ГРВІ на 20% менший за попередній. У 6 областях України інтенсивні показники захворюваності на грип та ГРВІ перевищили епідемічні пороги. Прем'єр України Володимир Гройсман за те, щоб в Україні запровадили державне медичне страхування громадян. Про це він заявив під час засідання уряду. Цитую. «Нам треба запроваджувати державне медичне страхування для українських громадян, щоб кожна людина знала, що вона застрахована державою», – сказав Гройсман. Також прем'єр-міністр закликав цього року збільшити закупівлю ліків через міжнародні організації. За фактами порушень прав підопічних у Мукачівському психоневрологічному інтернаті розпочато кримінальне провадження. Відповідними органами встановлені факти незаконного застосування ізоляції до осіб з психічними розладами у підвальній кімнаті з металевою решіткою на дверях, заборони підопічним знаходитись у власних кімнатах в денний час, залучення до сільськогосподарських робіт недієздатних осіб, яким не рекомендована працетерапія. Водночас виявлено факти, коли недієздатні підопічні інтернату, які мають опікуна та всупереч закону, підписують офіційні документи на отримання соціальної допомоги, повідомили в прес-службі прокуратури Закарпатської області.
У Хусті впровадили новий проект «Старт Сіті», що у перекладі означає «розумне місто», аналогів якому немає в Україні. Реалізували проект спільно з ЄС, ПРООН, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Загальна вартість такого ноу-хау – більше мільйона гривень. Яка мета проекту, розповість Вікторія Василинець. Хуст став розумним містом Закарпаття, адже тут впровадили новий проект під такою назвою. Smart City – це спільний проект ЄС, ПРООН, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. 3. Його збираються реалізувати у кожній області України. В місті Хусті реалізовуємо вже третій проект ПРООН. Перший проект це був направлений на освітлення центральної частини міста, де вони нам надали енергоефективні технології. Другий проект це був ОСББ. Уже третій проект, він йшов без підтримки обласної влади. Це заслуга чисто міської влади. У рамках проекту у міському парку відпочинку встановлено систему відеоспостереження CBC та систему бездротового інтернету, доступ за технологією Wi-Fi. Зробили хорошу справу. Я хочу акцентувати, що ми це робили дуже в короткі сроки, оскільки тільки в кінці жовтня місяця був підписаний договір разом з ПРООНом. Нам виділив ПРООН 650 тисяч гривень, решту ми своїх міських грошей додали. Загальна вартість бюджету складає 1 054 000. Так, віднедавна за усією територією паркової зони спостерігає пильне око камер. Відеоспостереження виведено на центральний сервер як міськради, так і відділку поліції. Окрім того, у парку встановили і тривожну кнопку. За допомогою такого ноу-хау людина може викликати поліцію будь-якої миті. Тож, якщо склалася ситуація, яка потребує швидкого реагування правоохоронців, достатньо тільки натиснути на кнопку SOS, яка має прямий вихід на полісменів. На перспективу ми хочемо на нього запитати повністю всю центральну площу з ринками, щоб ми мали повністю інформацію по місту. Ми на цей центральний сервер хочемо запитати всі в'їзди і виїзди з міста Хуста. Міський голова запевнив, що наступні дії у реалізації проекту «Розумне місто» далі будуть. Однак мова йтиме вже про інші інноваційні мікропроекти. Ми вже маємо нову ідею, це також підтримка енергоефективності міста, але вона буде стосуватися комунальних закладів міста. І якщо все буде добре, на Хусті стартує ще один проект за кошти ООН. У Хусті планують і надалі співпрацювати з ПРООН. Готуються до відкриття. У Міжгірському Запереділлі вже днями запрацює дитячий садок. На місці зруйнованої школи побудували сучасний заклад. Окрім ДНЗ, в будівлі діє ФАП. Поштове відділення відкриє тут і першу в селі інтернет-бібліотеку. Зараз вихователі активно готуються до відкриття ДНЗ. Вирізають з паперу сніжинки та сніговиків. Кажуть, зимову казку вирішили влаштувати діткам і в садочку. Погода ж цього року подбала про те, щоб на дворі була казкова зима. Дуже задоволені, дійсно задоволені. І дітлахи приходять з радістю. Діточки вже наготуються до відкриття садочка. Для дітей створили максимально комфортні умови. Тут тепло та затишно. Провели в садочку і систему відеоспостереження, щоб мати можливість наглядати за малечею. Дві ігрові кімнати, дві спальні, актова зала, внизу кухня, хол. Кожного року народжується майже 25 дітей в селі. Розумієте, якщо ми, наприклад, беремо від 3 до 6 років, це є майже зараз коло 100 дітей, які потрібно залучати до садочка, тому що вони всі хочуть ходити, всі розвиваються, спілкуються один з одним і чекають з нетерпінням. Заклад розрахований на дві групи. Місця вистачить для всіх дошкільнят Запереділля, каже селищний голова. Тож возити дітей до міжгірських садків місцевим вже не доведеться. І надзвичайно позитивно це буде молодим сім'ям, тому що все-таки діточок возити в дитячий садочок в селище Міжгір'я, в районний центр, досить накладно. В іншому випадку батьки просто постійно з діточками вдома, ну але це десь, напевно, все-таки не сприяє тому всебічному розвитку дитини. Раніше тут була школа, але десь у 98-99 рік були паводки, будівля була зруйнована. З того часу фактично все занепадало, руйнувалося. Реконструювали будівлю не один рік. На ремонтні роботи витратили не 1 мільйон гривень. Та головне, нарешті є результат. Певний час різного роду бюджети фінансували, і державний бюджет фінансування було з державного, і обласний. На сьогоднішній день вже добудовуємо за обласний бюджет за допомогою десь
та підтримкою обласної державної адміністрації та обласної ради. Ну, здебільшого ми використовували в різні часи кошти районного та селищного бюджету. Окрім дошкільного навчального закладу, в будівлі запрацює і інтернет-бібліотека. Зараз її працівники розкладають по полицях книжки, а вже днями сюди привезуть комп'ютерну техніку. У сусідніх приміщеннях розташований фельдшерсько-акушерський пункт. Також тут діє і поштове відділення, тож нову будівлю тут змогли використати ефективно та з максимальною користю для місцевих. Різдвяний шаховий турнір, який пройшов 12 січня у Тячеві, об'єднав у запеклій боротьбі за перемогу команди школярів Тячівщини та Рахівщини. Змагання у міському будинку культури організували за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Тож кожен спортсмен не залишився без подарунка. Про атмосферу спортивного свята Ірина Ковальчук. 9 команд з різних куточків Тячівщини та Рахівщини взяли участь у міжрайонному різдвяному дитячому турнірі шахів, який вперше організували у місті Тячів. Майже 40 школярів, незважаючи на негоду, приїхали, аби позмагатися за першість. Мені подобається грати. Розвиває розум. Допомагають мислити, розвивати мозок. Маєш бачити на декілька ходів вперед. Мені здається, в житті також, коли ти щось робиш, якусь річ, ти повинен знати або хоча б думати про те, що будеш ти робити далі. Протягом 3 місяців за результатами попередніх змагань між учасниками шкільних шахових гуртків обирали членів команди для участі у міжрайонному турнірі, серед яких 3 хлопці та дівчина. Змагання – це дійство. Всі, зрозуміло, настроєні на перемогу, але покаже вже час і покаже сама гра. Ну, але головне – це радість дітям. Казати, що це гра не цікава, це взагалі буде, як кажуть, не той вислів. Так? А вона дуже-дуже зацікавлює молодь і дітей. І особливо у наш час тепер, коли, як кажуть, комп'ютер посідає таке основне місце, то така гра, як кажуть, розумова, вона є надзвичайно корисною для дітей, для молодого покоління. Шаховий турнір – командні змагання, які проходитимуть за коловою системою. Для того, щоб визначити переможця, і це буде 8 турів, оскільки є 9 команд. Три кращі команди, які наберуть найбільшу кількість очок, отримують призи, і всі інші отримують почесні грамоти, дипломи. Жоден учасник турніру не залишився без уваги. Організатори змагань підготували для юних шахістів подарунки – комплект шахів. Шаховий турнір пройшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Гуртки проводять свою діяльність завдяки сприянню Василя Васильовича, як, власне, і сам турнір проходив за його сприяння. В минулому році учасники цих команд мали можливість зустрітися і позмагатися у Рахові. В цьому році на різдвяні свята було вирішено провести шаховий турнір з метою популяризації самої гри, з метою можливості дітям дати можливість позмагатися, показати свої сили, побачити сили суперників в цілому для розвитку шахів. Для того, аби розвивати шахи, на Тячівщині та Рахівщині було створено шахові гуртки. 4 у Тячівському районі та 5 у Рахівському. Кубок переможця цього турніру отримала Великобичківська команда. 2-е місце посіли гравці з Рахова. На 3-й сходинці розмістилися тересв'янські шахісти. Але усі гравці без винятку підтримали ініціативу продовжувати спортивну традицію і у майбутньому. Організатори кажуть, провели шаховий турнір, аби популяризувати цей інтелектуальний вид спорту та гру королів серед дітей і молоді. Закарпатці долучилися до міжнародного флешмобу «Музейне селфі», ціль якого – привернути увагу людей до мистецтва. Тож, якщо у вас ще немає селфі в музеї, поспішайте, адже за креативне та найпопулярніше фото маєте змогу отримати приз. Закарпатський музей народної архітектури та побуту вирішив долучитися до акції «Всесвітній день селфі в музеї». Всі любителі селфішок можуть прийти в скансен, сфотографуватися і, окрім вподобайок, отримати подарунок від музею. Чудова нагода привернути увагу до народної архітектури та побуту краю, більше дізнатися про культуру Закарпаття, а також популяризація самого музею. Така головна мета заходу. Умови участі дуже прості. Перше – завітати до нашого музею, сказати кодову фразу «День селфі в музеях». За це людина безкоштовно буде пропущена на територію нашого музею. Другий пункт цього, друге завдання для людини – це зробити селфі на фоні
музейних об'єктів музейного хата або якогось експоната, який сподобається тій чи іншій людині. Ну і, звичайно, третій пункт – це обов'язково виставити оці фото на Фейсбуці. На Фейсбуці фото викладають з хештегами «Ужгородський скансен», «Мюзеєм селфі». Автор найпопулярнішого отримає сюрприз від музею. Переможець буде визначатися на протязі тижня після 18 числа. І так само у мережі Фейсбук ми повідомимо, чиє фото виграло. Людина зможе прийти і отримати свій сюрприз, подарунок від нашого музею. Журналісти телеканалу «М-Студіо» також долучилися до флешмобу на підтримку популяризації відвідин музеїв, а відповідно духовного збагачення. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» наші журналісти готують наступне. Права на руки, боротьба за землю, оновлене відділення, комфорт для дітей, розширення дитсадків, дошкільна освіта. Таким був «Екватор тижня» у інформаційному просторі. Дякую, що були поруч. Радісних вам звісток. Бережіть себе та тих, кого любите.